В Тернопільському краєзнавчому музеї відкрили виставку підпільної графіки ОУН-УПА, яка містить 220 світлин та серію повстанських листівок. Підготував експозицію уродженець Тернопільщини, доктор історичних наук, професор Нестор Мизак. У Тернополі відкрилася виставка підпільної повстанської графіки часів визвольної боротьби ОУН-УПА. У залі краєзнавчого музею розміщені матеріали з індивідуальних та державних архівів. Також зал прикрашають фотопортрети провідників, організації українських націоналістів та Української повстанської армії. Окремої уваги заслуговують повстанські бофони, тобто грошові документи, а також графічні роботи, виконані українським художником Іваном Баланом. Організатор виставки Нестор Мизак видав 22 книги, матеріали яких розміщені на експозиції. Це є 20-літній труд нашої роботи. Я так би приїхав сюди дати звіт Тернополю, що я зробив. Це починаючи з 80-х років, я тут працював в архіві, от, і мені допомагав пан директор архіву ще тоді. Ось така була ситуація. Намагалися ми провести такі соціологічні дослідження. А хто ж читає ці книги? Чи читають ці книги? Читають. І прийшло до висновку, що десь оці 22 книги так перечитали, що приблизно прочитало мільйон українців. Мільйон українців. І на Східній Україні, і там. В день відкриття виставка зібрала близько 150 відвідувачів, серед яких учасники антитерористичної операції, актив Тернополя та представники влади міста. Також варто зазначити, що експозиція служить яскравим прикладом того, що у часи визвольних змагань на високому рівні була розвинута політика ведення інформаційної війни, що є надзвичайно важливою сьогодні. Виставка підпільної графіки ОУН-УПА безкоштовно діятиме в Тернопільському краєзнавчому музеї 2 місяці.